Парковка біля музею садиби Пирогова. Дрифт-шоу влаштував 25-річний вінничанин разом із друзями. Усе знімали на відео. Згодом ролик виклали в Інстаграм. Розвагу зафіксувала і камера спостереження. Муніципальні поліції кажуть, такі нічні шоу трапляються часто. Особливо у вихідні і не лише в районі садиби Пирогова. Тому на любителів дрифту відтепер звертають особливу увагу. Водія червоного БМВ знайшли. Це колишній пілот Вінницької федерації драг-рейсингу та дрифту. Оштрафували любителя швидкості на 6 тисяч гривень. Особа, яка відповідно порушила, платить штраф від 340 до 1360 гривень. Залежно від того, що яку суму збитків було нанесено, а також визначає балансоутримувач цього об'єкта, визначає свою суму збитку, яка була нанесена дорожньому полотну. У федерації драг-рейсингу та дрифту такі розваги називають не інакше, як свавілля. Кажуть, це небезпечно як для водія, так і для оточуючих. Тільки я побачив перші кадри з Пирогова, як він там їздить по кругу, я одразу йому подзвонив і сказав: Олексію, я відзиваю в тебе твою ліцензію пілота. І з цього моменту більше ти не пілот і не член нашої федерації. У Вінниці для дрифту є спеціально відведене місце, наголошують у федерації. Це військовий аеродром у Калинівці. За невелику плату там можна демонструвати свою водійську майстерність, не наражаючи на небезпеку перехожих та не завдаючи шкоди благоустрою міста. Тетяна Орлова, Сергій Андріанов. Новини. Телеканал «Віта».